Зокрема, про той візит високих гостей, який сьогодні відбувається у столиці України, у Маріїнському палаці, тривають переговори між лідерами Франції, Німеччини, Італії та Румунії. Президентом України Володимиром Зеленським він заявив, що цінує солідарність європейських країн з Україною. Андрій Єрмак у свою чергу повідомив, що передали лідерам держав повний пакет санкційних пропозицій проти Росії, які підготувала міжнародна група Макфола Єрмака. Сьогодні європейські політики прибули до столиці. У ході візиту вони відвідали також зруйнований російськими військами Ірпінь. Далі подивимося і послухаємо, як це було. Umso schlimmer, wenn man sieht, наскільки безглуздим є те насильство, яке ми бачимо тут. Цілями були невинні мирні люди. Зруйновані будинки, знищене ціле місто, де не було військовиків. І це багато говорить про жорстокість російської загарбницької війни, яка просто хоче все знищити і завоювати. І ми повинні мати це на увазі, коли ухвалюємо рішення. Це жахлива війна. І Росія просуває її з найбільшою жорстокістю, не звертаючи уваги на людське життя. Ми маємо покласти цьому край завдяки нашій діяльності, за допомогою мобілізованої допомоги, а також санкціями. Із Зеленським я завжди був послідовним. Франція завжди стояла поруч з Україною з першого дня. А сам президент України завжди хотів поговорити з Володимиром Путіним. Сьогодні Україна повинна чинити опір і перемогти. І тому ми стоїмо поруч з українцями без жодних двозначностей.